У Старостинському окрузі з центром в Шаровечці сьогодні працює адміністраторка ЦНАПу Катерина Москалюк. У неї це перший виїзний прийом. Міськрада такі візити у села запровадила з понеділка, щоб мешканці, яким потрібна довідка чи дозвіл, не везли документи до Хмельницького. В основному люди звертаються більш з земельних питань і з питань місця проживання. Ми суб'єкт, який приймає документи і видає. Так стосується усіх послуг наших, стосовно архітектури, стосовно земельних питань, стосовно служби, архіву. На прийом до приїжджого адміністратора відвідувачів прибуло багато, бо ж до Старостинського округу, крім Шаровечки, входить ще 5 сіл, а це понад 5 тисяч населення. Деякі люди прийшли не за адресою, адже, наприклад, оформити субсидію адміністратор ЦНАПу не може. Я хочу поновити субсидію з цими довідками. Надіялася, що тут всі документи в мене приймуть, щоб не їхати на Грушевську, щоб було швидше, тому що я на роботі теж працюю. Ось цей чоловік просто хоче переконатися, що всі його документи на право власності в порядку. Так, все з документами у вас в порядку. Все нормально, так? Так, тільки що потрібно внести. Нічого, слава Богу. Раніше адміністративні послуги тутешні жителі могли отримати у сільській раді Шаровечки, яка була центром ОТГ. Після об'єднання з Хмельницьким все змінилося. Але на останній сесії міської ради старостам уже надали повноваження видавати деякі довідки. Пізніше у старостинських округах з'являться і головні спеціалісти з питань реєстрації. Це великий позитив. Чому? Тому що люди, по-перше, зареєструватися, знятися з реєстрації можуть, але і водночас отримують велику частину можливості довідок. Це з місця реєстрації, про склад сім'ї зареєстрованих осіб. Поки ж механізм надання адмінпослуг мешканцям громади ще в розробці, працівники ЦНАПу і надалі будуть відвідувати старостинські округи. Зараз ми навчаємося разом і вивчаємо попит, скільки тих людей має приходити. Людей цікавить багато напрямків. Я думаю, це дуже буде корисна справа. У четвер на прийом до адміністратора ЦНАПу зможуть потрапити мешканці Старостинського округу із центром в Купистині, а в п'ятницю виїзд запланували в Олешин. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.